Вечір добрий. Вівторок, 20 жовтня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» пропонує власний об'єктивний погляд на події доби, що минає. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. Про головне насамперед у нашому традиційному калейдоскопі. Обласна влада готується до нового фінансового року. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська перевірила роботу обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Треба не просто планувати бюджет, а ще й уважно переглянути, куди ми направимо гроші. Спортивний клуб інвалідів «Вікторія» отримав грошову допомогу на придбання спорядження. Я з Луганської області. У нас в Луганській області не було школи фехтування. Я вирішив сюди приїхати, так як знав, що тут хороша школа, хороші тренера. І сьогодні відбувся телеміст між центральним штабом партії «Наш край» та обласними осередками. Під час онлайн-спілкування представники політсил обговорили підготовку до виборів в кожному місті і області, існуючі проблеми на місцях і яких порушень, ймовірно, можна чекати на цих виборах. Про хід передвиборчої кампанії в Миколаєві відзвітував очільник міста Юрій Гранатуров. Він зауважив, що городяни проти будь-якої політики в місцевих радах. Ми не повинні виясняти, вступати ли нам в воєнний блок з якоїсь Зімбабве. Ми не повинні займатися популізмом і повинні займатися виключенням розвитку рідного краю, господарюванням во всіх цих відносинах. Партія «Наш край» виставила 802 кандидати в усіх районах області. За останніми такими аналізами ми теж робимо і заказуємо, і самі ми розуміємо, що в деяких районах рейтинг сьогодні і те, що ми повинні захистити, він буде більше, ніж говорилось сьогодні, за 15, навіть за 20%. Присутні під час відеоконференції заслухали звіти про хід виборчої кампанії від лідерів інших регіональних організацій партії «Наш край». Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. У рамках підготовки до нового бюджетного року на обласному рівні розглядаються заклади, які потребуватимуть більших коштів на своє утримання. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Янішевська перевіла роботу обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Поліклінічне відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру щодоби приймає до 500 пацієнтів із Миколаєва і з області. Крива типових захворювань стабільна, без сплесків. Але через ситуацію в країні, через процеси міграції лікарям роботи вистачає. У минулі роки на утримання цього закладу з державного бюджету коштів майже не було. І сьогодні, коли бюджетний рік фактично завершується, прийматиметься рішення про додаткове фінансування. Треба не просто планувати бюджет, а ще й уважно переглянути, куди ми направимо гроші обласного бюджету, куди, можливо, буде направлена додаткова субвенція або депутатські кошти. Наприкінці минулого року, згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації Вадима Мерікова, з обласного бюджету установі було виділено додатково 200 тисяч гривень. На ці кошти відремонтували автомобілі диспансеру, придбані будівельні матеріали для ремонту клініко-діагностичної лабораторії. Були придбані меблі, мікроскопи, лабораторний посуд, реактиви та інше обладнання лабораторного відділення. Завдяки виділеним коштам медичний заклад успішно пройшов акредитацію. Тим не менше проблем вистачає. Благодаря помощи облдержадміністрації, нашого управління, ми плануємо в дальнейшем розширити відділ бактеріологічний нашої лабораторії для усовершенствування діяльності, для усовершенствування лабораторних обслідувань, так як це необхідно області і місту. На жаль, про капітальні ремонти зараз мова не ведеться. Лише поточні. У планах – ремонт стаціонару, утеплення вікон лабораторного відділення, за можливості – подальше оновлення діагностичного обладнання. Все це залежатиме і від державного фінансування, і від роботи обласної влади. Олександр Молодцов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом про проблемні питання фінансово-господарської діяльності підприємства комунальної власності області «Фармація» йшлося під час засідання постійної комісії обласної ради з питань регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва. З 2014 року фінансово-господарська діяльність фармації характеризується нестабільністю. За словами директора комунального підприємства Євгенії Редькіної, такі результати обумовлені виконанням соціально спрямованих функцій, які є збитковими, та відсутністю у достатньому обсязі вільних обігових коштів для забезпечення товарообігу. За перше полугодие у нас є мінус 157 тисяч, по оперативним даним за 9 місяців у нас плюс 211 тисяч. В начале 2016 года запускается пилотный проект по инсулину. Мы прекрасно понимаем, что эта социальная нагрузка в полной мере упадет на плечи фармации.
мы будем обязаны реализовывать этот пилотный проект по обеспечению инсулинозависимых больных. Для этого нам будет необходимо закупить этот инсулин. Оборотных средств у нас очень мало. Им тяжело конкурировать на рынке с частными аптеками, потому что очень большой тиск налогообложения. Рентабельность тоже падает на сегодняшний момент у этого предприятия. Вислухавши інформацію, депутати вирішили підтримати пропозицію управління про відпрацювання механізму обслуговування підприємством пільгових категорій громадян за рахунок надання субвенцій з обласного бюджету. Директору фармації рекомендовано оптимізувати витрати підприємства, а спільно з облдержадміністрацією відпрацювати заходи з пошуку потенційних інвесторів. Розглянули члени комісії і питання про безоплатну передачу об'єктів теплопостачання заводу «Зоря-Машпроект» з державної у спільну власність територіальних громад. Мова йде про дві котельні, які перейдуть на баланс облтеплоенерго. Единственное, что сейчас нас сдерживает как бы в решении этого вопроса, это регистрация прав собственности на индивидуально вот это визначене майно. Со стороны руководства «Зоря-Машпроект» активно решается этот вопрос, и я думаю, что в ближайшее время мы выйдем на получение вот этих вот правоустанавливающих документов. Члени профільної комісії погодили рішення про надання згоди на безоплатну передачу цих об'єктів теплопостачання за умови, що це питання буде доопрацьовано в частині оформлення необхідного пакету документів на майно і земельні ділянки. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Місто придбало унікальний автоматичний аналізатор крові, який проводить 400 тестів на годину. Тепер дослідження в централізованій багатопрофільній клінічній лабораторії, яка обслуговує 22 лікувальні заклади, будуть проводитись швидше та якісніше. Цей ультрасучасний інноваційний апарат, виготовлений в Іспанії, гарантує високу точність досліджень завдяки запатентованій оптичній системі на базі LED-технології. Запатентована LED-технологія, тобто вмісто лампи там використовується світодіод, дает возможность нам сэкономить реагенты по сравнению с ручными методами. Это большая экономия и бюджетных денег, потому что реагентов используется значительно меньше. Це єдиний у нашій країні аналізатор такого роду. Сучасна медицина без біохімічних досліджень безсила. Новий апарат буде допомагати лікарям у діагностиці. Город Николаев под святым Николаем рожден. Если приобретать, так лучше. Вот. И вы видите, мы приобрели несколько специальных аппаратов производства Испании, в данном случае вот этот, и производства Соединенных Штатов Америки, вот, а не второсортное оборудование, которое в принципе не такое надежное и так далее. А этот аппарат вообще единственный на Украине. Для централізованої лабораторії придбали аналізатор газів крові та імуноферментний комплекс. Обидва прилади вироблені в США і вміють виконувати унікальні дослідження. У централізованій багатопрофільній клінічній лабораторії в день проводиться 4,5 тисячі досліджень. На рік – близько 1,5 мільйона аналізів. Тому нове обладнання стане у нагоді. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський спортивний клуб для інвалідів «Вікторія», а саме секція фехтування, отримала від обласної державної адміністрації грошову допомогу на придбання спорядження та екіпірування. Центр для фехтувальників з обмеженими можливостями існує з 1999 року. Клуб виховав більше 60 спортсменів, частина з яких вже стала членами паралімпійських збірних. За час існування центру його вихованці завойовували золоті та бронзові нагороди паралімпійських ігор. Тут тренуються чемпіони світу, Європи та України, призери багатьох чемпіонатів. Я з Луганської області. У нас в Луганській області не було школи фехтування. Я вирішив сюди приїхати. Так как знал, что здесь хорошая школа, хорошие тренера. Три раза я был на чемпионате Украины, на Кубке Украины и из международных стартов на этапках Кубков мира и на чемпионате мира. Та за відсутності екіпірування та інвентарю тренуватися спортсменам було дедалі складніше. За останні роки допомога від держави зникла як така. Ребята, які тренуються в збірній області, которые являются кандидатом в сборную Украины, а также новички, они снабжаются, конечно, крайне редко, нерегулярно. Вот. Ну и чаще всего, конечно, донашивают вещи, форму и инвентарь сборников.
Цього року депутатами обласної ради було прийнято рішення виділити з обласного бюджету 2 мільйони гривень на придбання всього необхідного для фехтувальників. На ці гроші було закуплено дуже важливий та довгоочікуваний інвентар – фехтувальні костюми, зброю та лези для неї, чохли і спеціальні апарати для тренування. Державне фінансування зменшилося, і якби не та допомога з обласного бюджету, яка сьогодні була надана, то нашим спортсменам дуже важко було б виїжджати навіть на ті збори, на які вони виїжджають завтра, і виборювати навіть путівки на Олімпіаду. Але ми дуже сподіваємося, що вони отримують не лише путівки, а й здобудуть перемогу на Олімпійських іграх. Миколаївські фехтувальники-візочники завжди демонструють високі результати. Отже, побажаємо спортсменам успіхів та наснаги, щоб достойно представляти як Україну, так і Миколаїв на спортивних аренах Європи і світу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Прямий ефір на телеканалі Миколаїв інформаційного випуску триває, і будемо говорити про забезпечення військових, які перебувають у зоні проведення антитерористичної операції і у цивільному житті, усім необхідним. Запросив до нашої студії керівника волонтерського центру «Леона Центр» Наталію Леонович. Доброго вечора. Добрий вечір. Сьогодні вкрай необхідно говорити про те, що наші військові, які перебувають у зоні проведення антитерористичної операції, вимагають допомоги. От, зокрема, до початку нашого ефіру ми вже бачили, що вам на телефон вони передають інформацію. Це і забезпечення продуктами харчування, і речами. Про що йдеться? Що сьогодні вкрай необхідно? Ви знаєте, вроді би з питанням, як говорится, что Министерство обороны лучше стало обеспечивать, но на самом деле это не так. То есть обеспечение, которое им надо официально и зарегистрировано по форме, оно не поступает. Практически 22 месяца, уже даже если мы берем 79-ю бригаду нашу, они сидят на кашах, то есть недостаток овощей, фруктов, недостаток мясных консервов, мясной продукции. Это в основном. Одежда есть, допустим, новые поставили форму мультилок, но дело в том, что она очень быстро снашивается. Ее хватает максимум на полгода. Вот, она все равно продолжает гореть, она должна продолжает плавиться, и формы не хватает на весь период. Поэтому те люди, которые находятся в зоне АТО уже больше года, они нуждаются в смене формы, в смене берец и всего остального. То есть, да, Министерство обороны обеспечит, но не в достаточном объеме и не того качества, которое хотелось бы у них видеть. Хочу сказати нашим глядачам, що адресу і номер телефону, з яким варто звертатися до волонтерського центру «Леона Центр», ви побачите в нашому біжучому рядочку, який буде йти протягом нашого ефіру і спілкування із гостею в студії. Продовжуємо. І що касається все-таки ще скорої допомоги, опять-таки до початку програми ми говорили про те, що сьогодні є можливість обезпечити реанімобілем. Да, є фонд в Україні, який підписав договор з норвежською голландською стороною на поставку сюди реамобілі. Да, реамобілі не нові, вони від года до 3 лет, но пробег там теж дуже маленький, от тисячі, максимум до 5-7 тисяч кілометрів. Тобто вони в отличному стані, в хорошому стані, повністю обеспечены все аппаратурой, нужно все. На сегодняшний день, несмотря, что наша 79-ка была и в терминале, была и в Песках, прошла все горячие точки, вот, начиная с границы, это с весны прошлого года, это март-апрель месяц. На сегодняшний день у них нет собственной реамобиля. У них есть две старенькие машинки, переделанные под скорую помощь. Но, как вы понимаете, там ничего нет. И сейчас по договору мы нашли такую машину, полностью обеспечение, всего очень маленький пробег. Причем ребята Западной Украины, с Ивано-Франковска, со Львова, уже собрали половину суммы, 3 500 долларов. На машину надо 5 800, ну плюс если оборудование еще там на 300-400 долларов добавить, там необходимо, это максимум 6 000 долларов. Но вот оставшуюся сумму мы никак не можем собрать. Почему я обратилась вам, попросила эфир, и хочу обратиться к нашим телезрителям, вот, за помощью. И не только помочь собрать средства на этот реамобиль, но в то же время, у кого нет, допустим, каких-то средств достаточных или что, начинается зима.
Начинается зима, вы очень сильно помогли в прошлом году. Это были и продукты питания, и теплая одежда, и носки, и все остальное. То есть я снова обращаюсь к вам, к николаевцам, с просьбой о помощи, о том, чтобы помочь нашим ребятам, и как для скорой помощи ее закупить, реанимацию, і так в продуктах питання і в одежді. Волонтерський центр «Леона Центр» знаходиться в місті Миколаєві за вулицю Адмірала Макарова, 24. Це район П'яти Кутів, телефон для довідок 59-18-17. І цю адресу і номер телефону ви побачите в нашому біжочому рядочку. Дякую, це була керівник волонтерського центру «Леона Центр» Наталя Леонович. Сумна новина надійшла до нашої редакції. Ввечері 19 жовтня на 87-му році пішов з життя відомий миколаївський краєзнавець, автор багатьох книг з історії нашого міста Крючков Юрій Семенович. Юрій Крючков народився в 1928 році. Відомий як вчений в галузі динаміки і міцності суднових енергетичних установок і вітрильних суден. Один з головних дослідників історії міста Миколаєва, його архітектури, топоніміки, історичних постатей. Викладав в Миколаївському кораблебудівному інституті. У 1974 році заснував секцію історії суднобудування при Чорноморському міжобласному управлінні НДТ, а у 1988 році організував міське історико-краєзнавче товариство «Золота лодія». В області історії досліджував життя та діяльність адміралів Олексія і Самуїла Грейгів, еволюцію російських лінійних повітряльних суден, здійснив наукову реконструкцію фрегата «Святий Миколай». Багато років присвятив дослідженню історії Миколаєва, розвитку кораблебудування на півдні України. Церемонія прощання з Крючковим Юрієм Семеновичем відбудеться 22 жовтня о 12 годині в ритуальній залі з адресою вулиця Адмірала Макарова, 4. У Новодеській загальноосвітній школі номер 1 відбулася урочиста презентація класу із вивчення грецької мови. Таку ініціативу в Миколаївській області запроваджено вперше. З пропозицією вивчати грецьку мову в цій школі виступили батьки учнів. Її підтримало керівництво навчального закладу. Запровадженню такої ідеї передувала велика робота. Реалізувати ініціативу вдалося початком цього навчального року, коли новими державними стандартами в освіті визначено, що одна з мов національних меншин може вивчатись у школах України як друга іноземна. Дитина з такої школи, як наша середня, буде мати можливість вивчення окремо не тільки англійської мови, наприклад, чи німецької, а мови, якою спілкуються в Європі. Можливо, це могла бути і угорська мова, там, чи румунська, чи польська мова. Просто на даному етапі ми маємо фахівця, який може повноцінно викладати грецьку мову. На урочисту презентацію класу з вивчення грецької мови завітала майже вся багатонаціональна шкільна родина. Десятеро учнів 5 класу, які виявили бажання, одну годину на тиждень у рамках програми на уроках вивчатимуть грецьку мову. Для нас це событие і достатньо большое і радостное событие, тому що вперше вийшов спеціальний указ з Кабінету міністрів, де дети могут принимать решение о выборе, какой язык они хотели бы изучать. 8 років тому можливість вивчати грецьку з'явилася у студентів Національного університету імені Сухомлинського. Тоді за ініціативи Ради національних товариств у виші було створено Центр грецької культури. Наразі його керівником є Олена Антоніаді. Грекиня за походженням, викладач англійської мови, відтепер також навчатиме і грецької учнів Новоодеської школи номер 1, аби в подальшому вони мали можливість продовжити вдосконалювати знання в університеті і достойно представляти область на олімпіадах. Федерація греків України снабдила необхідним учебним матеріалом учащихся именно в Новодеской школе номер 1, для того, чтобы была возможность не только в электронном виде, но и имея перед собой учебники, организовывать учебный процесс и таким образом повышать свои знания. Таким чином тут сформовано необхідну навчально-методичну базу. За цими підручниками діти освоюватимуть нову програму і разом з українською, російською та англійською вивчатимуть і грецьку мову. Фемона Мафено Еліні. Я Сосмелена Вікторія Фемона Мафено Елініка.
Перший крок уже зроблено. Учні вивчатимуть не лише мову, а знайомитимуться із культурою Греції. У подарунок від голови Миколаївського обласного товариства греків «Нова Елада» Олени Маврокордато вони й отримали карту і прапор цієї країни. Школярів, батьків і керівництво закладу вітали й інші гості, які приїхали на свято. Представники великої шкільної родини у свою чергу дякували тим, хто їх підтримав. Тетяна Гумена, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Рак грудей отримає сумне лідерство серед онкологічних захворювань у жінок. Саме жовтень більшість країн світу обрали для того, щоб різними заходами нагадати людству про цю нагальну проблему. Акція «Рожевий патруль. Чоловіки проти раку грудей» прокотилася містами України. А за тим, як проходив захід в нашому місті, спостерігала Ольга Руда. Тисячу рожевих троянд в Миколаєві роздали жінкам представники військово-морських сил України в рамках проєкту «Чоловіки проти раку грудей», як тисячу нагадувань про те, що кожна жінка повинна дбати про своє здоров'я і знайти час ходити до мамолога. Ви нам нужны, забували заботиться не тільки о нас, але й о себе теж. Ця акція в Україні проводиться з 2013 року за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Хочу зразу запросити всіх наших жінок, починаючи від 20 років, на обстеження. Лікарі визнають, що рак молочної залози є великою медико-соціальною проблемою. Через ситуацію в країні протягом останнього року відвідування мамологів різко знизилося. А це означає, що через кілька років слід очікувати спалаху пізніх діагнозів. Рані виявляємості раку молочної залози – це стержень проблеми. Тому що, дійсно, якщо жінки виявляються в ранній стадії, вони ефективно лечиться і, в принципі, трудоспособны после проведения лечения. Действительно, с начальными стадиями рака молочной железы 95% женщин являются работоспособными и практически здоровы. Цьогоріч у проєкті «Чоловіки проти раку грудей» взяли участь 5 міст України. На прес-конференції у Миколаєві її учасники наголошували на важливості своєчасного звернення жінками до лікарів з профілактикою захворювання. Потрапили на очі такі цифри, що за час війни на Донбасі загинуло десь 6300 осіб, за даними ООН. Щороку від раку грудей помирає 7,5 тисяч українок. І це така теж війна. Цьогорічну акцію підтримала і Всеукраїнська жіноча єврейська організація. Мені кажется, ці питання не мають національності, і ми проводимо наші акції як на національних фестивалях совместно з обласним управлінням здоров'я. Ми проводимо наші акції на вулицях, ми роздаємо вот такі вот календарі. Щороку організатори акції «Чоловіки проти раку грудей» знаходять нові оригінальні способи нагадати жінкам про те, що профілактика хвороби знижує ризик захворювання на рак молочної залози на 85%. Ольга Руда, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром на базі Вищого професійного училища суднобудування з'явиться новий гурток козацької звитяги. До свята Покрови, Дня козацтва та захисника України там провели спортивне свято. Наразі козацька громада корабельного району – одна із найбільших в області. Це понад 30 дорослих козаків та берегинь. Вони займаються соціальною та громадською роботою, допомагають у зборі гуманітарної допомоги військовослужбовцям у зоні АТО. А у вільний час навчають підростаюче покоління премудростям похідного життя. Ми несемо культуру, бойову традицію нашим хлопцям, які повинні навчатися, захищати себе, володіти зброєю, ставати захисниками вітчизни. Слід зазначити, що більшість чоловіків козацької громади району – військові, співпрацюють із товариством «Сприяння оборони Україні». Дехто навіть працює там інструктором, тому знання, які вони передають молодшому поколінню – це навички кадрових офіцерів. Національно-патріотичне виховання завжди має стояти на першому місці. Це все-таки традиції наших дідів, прадідів, і я думаю, що в нашому державі ці традиції повинні как можно для молодежи больше изучаться, для того, чтобы не было потери преемственности поколений. Під час заходу дітям продемонстрували вміння володіти зброєю та показали різноманітні навчальні ігри. Учні залишились задоволеними. Не кожен день у нас гості, допустимо, з такої програми. Вот. І тому ми дуже раді, і все общежитие наше, особливо вони, ми чекали цього дня. Дуже сподобалось, море емоцій. Перший раз таке бачу. Сама спробувала, сподобалось.
Відмітимо, що більше половини училища вже виявили бажання займатися у майбутньому гуртку. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація нашого випуску. Всього доброго і до побачення.